Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні така болюча тема, як корупція та війна впливає на село. Трошки вам покажу краєвиди наші. Ну і звісно, пішли. Так, отже, для того, щоб вам показати краєвиди, мені потрібно перейти на ту сторону, вийти на горб і звідти знімати. Ну і ідучи до горба, почнемо із такої першої проблеми. Це річка. Річка, яка в нас протікає через село. Бере вона початок із району. Ну і самі розумієте, що річка ніяк не може мати відношення до війни. Вона має відношення до корупції. Зараз я дійду до неї і покажу, як вона виглядає. Так, щоб мені дійти до річки, потрібно пробратися такими високими буранами. Ого! Потрібно собі стежку прам'яти. Ось такі буранці високі. Майже мені повзріст. Буду топтати стежечку. Ось так вперед-назад пару раз і буде тут готова стежка. Ближче до річки, тут це трішки є стежки, вже легше дійти до неї. Тут знаходиться такий місточок, його зробив мій батько. Притягнули такого стовба, ну і зварили ось такий плотик. Робота ще не закінчена. Так, і далі до самої річки. Можете бачити, як вона виглядає. Можете догадатися, який тут запах. Щоб ви розуміли, отой весь запах, його чути буває туди аж до горба, звідки я йшов сюди. Вода тут такого кисельового кольору. Дуже вона некрасиво виглядає. Ну і звісно, так як я казав, початок річка бере з району. Колись там був плодозавод, спиртзавод. І останні роки на благо цієї річки працює сирзавод. Також всі ці роки, відколи ті заводи працювали, виділялися якісь кошти. Мали будувати так звані очисні споруди. Ми їх просто в селі називаємо очисні. І, як ви розумієте, за більше як 30 років, а то й більше, ніяких очисних немає. І річка так виглядає. Такий кисіль тече нам через село. І весь сморід ми відчуваємо. Це перший такий чинник біди села та проявів корупції. Ви самі можете догадатися, як ось це все впливає на село. Як тут живеться. Люди могли колись купатися в даній річці, виловлювати рибу. Але це було настільки давно, що кажеться, що це була якась міфічна історія. Тут плавала велика риба, була вода прозора, кристальна. Люди села, які будуть дивитися дане відео, я думаю, вони згадають, як то було все. Ось ці долини за річкою, горби ось ці далі. Тут завжди випасалась худоба, пасли люди очередь.
а зараз воно здебільшого заростає буранами. Звісно, тут є будиночок, то поблизу от має свою територію коник, там кози, вони не дають сильно буранам розростатися, а так росте дуже така висока трава. Ну і далі мені потрібно вийти під цей горб, щоб продовжити вам розповідь. Щоб продовжити розповідати про наші біди в селі та як вони впливають на наше село. Тут піднімаєшся до гори, ніби на якусь говерлу. Такий досить похилий підйом. Пориви вітру збільшуються. І, звісно, сильно можна зморитися. Ну, ось так виглядає краєвид, якщо вийти на середину горба. От в ту сторону там район знаходиться. Кругом села, поля. Ну і внизу тут приходить дана річка, яка називається Калюс. Не пройшло і півчаса, як я вийшов на горб. Показую вам краєвид. Ось так тут все виглядає. В даній частині села знаходиться соснова посадка. Колись люди сюди ходили на пікніки. Також, як я і казав, тут випасали корови. Зараз це все заростає великою травою. Звісно, тут є дикі грушки, яблука, алеча, ну і різні можна знайти ягідні кущі. Все тут є. Досить така непогана тут картина, свіже повітря. Але ми про інше. Ну і наступний чинник, який впливає безпосередньо також через корупцію і через свій такий негативний екологічний вплив на село, показую вам, є ось туди, якщо дивитися, я думаю, надіюся вам, якщо телефон нормально передасть, видно, там було господарство, колгосп, ферми, така велика асфальтна площадка, там видніється труба, і там випалюють вуголь. І тепер, якщо дивитися по прямій донизу, ось тут найближчі будинки. А тут бізнесмени заробляють собі гроші. Звісно, цей дим весь може йти як донизу, як і вліво, так і вправо. І самі розумієте, якщо випалюється дрова на вуголь, там відбувається тління і виділяються дуже шкідливі гази. По селі дуже багато людей є онкохворих, з них більшість померло. Не знаю, скільки не знають про свою хворобу. Будемо надіятися, що таких людей набагато менше, але ось такі чинники впливають на здоров'я кожного. Ну і до вас таке питання, чи не корупційні це схеми, коли в самому селі на горбі випалюють дрова на уголь, відправляють десь на якусь Туреччину, на Одесу, в ті сторони фурами. І після того, як люди збиралися, висловлювали свою занепокору, показували свій супротив, більше 5 років, воно там як стоїть, так і працює, так і функціонує. Також я, звісно, показую по фактах, якщо є, і збільшого висловлюю свою думку. Свою думку ви пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи це корупція, чи це якась тупість, чи може це все можна якось більш поярче, поцивілізованіше назвати. Ну, я кажу так, як можу. Далі третій фактор,
який впливає на добробут селян. Це є наші дороги. Не знаю, чи відкрию вам такий секрет. Кругом нашого села знаходиться більше 700 гектарів земель. Я їх не можу показати, у мене нема дрона. Уявіть собі, 700 гектарів земель. Великі поля. Поля, звісно, нашого села. Тих людей, які роками покладали своє здоров'я та життя, працюючи в колгоспі. Ну і зараз вони стали, мабуть, тими пайовиками. Не знаю, чи всі мають ті паї, чи вони поробили ті сертифікати. Але факт залишається фактом. Більше 70 гектарів земель є в селі. І тепер запитання до вас. Коли є така велика кількість земель, дані землі обробляють... Хто їх обробляє? Ну, звісно, ті люди, які мають нормальну техніку, які ведуть бізнес, агробізнес. Так, поки ви пишете мені, хто обробляє землі, даю вам підказку, це орендатори, які сплачують податки за ті доходи, за те, що вони користуються. І куди ті гроші йдуть? В районний бюджет. А що район робить для села? Не знаю. Можете догадатися. Якщо більше 20 років у нас немає нормально насипленої щебньової дороги, де-не-де є насип, більшість це ями, великі калабані. Ну і те, що ми робимо руками, збираємось людьми, копаємо траншею, засипаємо в дві полоси для того, щоб можна було заїхати в село, просто заїхати в село, то робимо руками. Звісно, це ж не район нам допомагає. Ми то все робимо самі. І, ну, можете зрозуміти, що тут відбувається. Велика кількість земель, з яких повинна йти якась частина тих податків, і ті гроші, вони на село, може вони і доходять, але в якомусь такому малому процентному співвідношенні, не знаю. Це треба розбиратися. Звісно, ви пишіть мені в коментарях. Хтось може бухгалтер, хтось може розуміє, скільки має бути податків з такого об'єму землі. Ну і завершую я з такими корупційними деталями, можна сказати, з тим чинником, як корупція і як вона впливає на село. Висловив я свою думку. Прошу віднестись до неї з повагою і чекаю ваші думки в коментарях. Ну і далі друга частина, продовжую, як війна впливає на село. Дуже болюча тема, дуже акуратно потрібно про неї висловлювати свою думку. Людей з села, яке є вже на грані вимирання, молодих хлопців забирають. І, звісно ж, потім з часом по районах привозять в трунах, а саме гірше, саме болючіше, про яке важко казати, помирають найкращі сини, найкращі дочки України. І я думаю, це не тільки по селах, це по районах, по містах. Про це дуже тяжко казати, але війна забирає найкращих. Ну і під шумок війни дуже багато на неї спирають. Кажуть, не на часі. Корупція не на часі.
Дороги по селах не на часі, люди топляться в болоті, до нас не може нормально доїхати скора, ну а для місцевої влади то все не на часі. Також, хто дивився мої попередні відео, я трошки більш детальніше вам розкажу. Ось там, де випалюють то вугілля, є скважина, свердловина. Вся ця частина села, от яку я знімаю, тут йде водопровід. І щоб ви знали, він функціонував, коли був колгосп. Потім колгосп якби розпався, і це все закинулося. І місцева влада навіть не захотіла взяти на свій баланс оцю всю систему. І роками люди без води, те, що є в керниці, те, що принесуть, ось там є джерело внизу, десь біля річки, тим вони і користуються. Ясне діло, це проблема самих людей. І чи це було до війни, проблема була, і чи це зараз, під час війни, проблема є. І хто знає, скільки ця проблема буде, мабуть, доки не повиїжджають і не повимирають просто-напросто. Також в змішаному такому понятті корупція і війна, що вона робить з людьми і чому в наших людей такі малі пенсії, як їм із пенсією в 2,5 тисячі лікуватися. Дуже простий приклад, кажу так, як є, в батька ревматизм, порок серця. Йому приписали ліки, вони коштують 344 євро. І дані ампули нам передавали і привозили із Італії. Вони коштують 344 євро. Як ви думаєте, за таку пенсію 2,5 тисячі скільки потрібно збирати, щоб придбати дані ампули? Ну, математика, звісно, все дуже просто, калькулятор в руки. А це ж тільки мій приклад, а скільки у людей проблем. Вони все життя проробили в колгоспах, а зараз мають такий величезний, я би сказав, пакет від АТБ, але, мабуть, отой мішок або ту здоровезну опалубку, рабу, сумку проблем та хвороб. Більше як то, що сказав, казати не буду. Війна досить болюча тема і досить акуратно потрібно про неї говорити. Так само, як і про тему корупції, можна щось лишнє ляпнути. Тому в першу чергу я висловив свою таку позицію, свої думки. Це мої думки. Ви, ваші думки, будь ласка, пишіть в коментарях. Також буду вдячний за лайки. Дехто, бачу, навіть поширює мої відео. Вам низький уклін. Ви поширюєте україномовний контент. І ясне діло, село було, є і, надіюся, буде. І також дуже, я думаю, всі будуть вдячні нашим воїнам, які захищають нашу країну. Низький вам уклін, ви наше все. Також хочу висловити слова підтримки нашому президенту, у якого більшість людей зневірилася через ті прояви корупції, які відбуваються у владі. Тема досить болюча, можна її частково, з вашого дозволу, я її зачеплю. Останнє, що ви могли чути, це 33 мільйона на серіал СМТ «Інгулець». Я вам скажу тако. Дайте тих 33 мільйона нам в село. Я попрошу хлопців із Хащів, зроблю їм таку рекламу. Хлопці їздять по Україні, знімають досить прекрасні відео, досить хороший там монтаж. Попрошу хлопців, ті гроші, які ви нам дасте в село, ми побудуємо нормальну дорогу повністю по селі і до району. Ну і може щось придумаємо, щось тут створимо, якийсь відкриємо бізнес.
А хлопці нам допоможуть зняти якийсь серіал. І то буде безплатно. Безплатно, то буде дуже пізнаваюче, дуже цікаво. Ми по селі зберемо всіх людей і всіх їх задіємо в цей серіал. Їм буде безмежно цікаво зніматися в цьому серіалі. І вони будуть знати, що вони це роблять безплатно для того, щоб розвинути наш край, наше село, наш район. А ті гроші, які зараз хотіли потратити просто, я не знаю, не хочу казати ці слова, вони підуть на дуже добру справу. А з другої сторони, наше воно вам і наше воно нам. Постройте міні-завод, робіть дрони, шийте, варіть, пиляйте все, що треба для наших воїнів. Ну, це моя така думка, може іронічна, може по приколу, не знаю. Також хочу передати усім українцям привіт, які дивляться мої відео, або які дивилися, і надіюсь, може будуть дивитися, які знаходяться за кордоном, неважно де вони знаходяться, Іспанія, Канада, байдуже де. Вони розкидані по всьому світу, дуже багато їх повиїжджало із села. Розумію, як вам важко, ви залишили свою країну. Ви фактично відказалися від громадянства, тому що вам не вдалося себе реалізувати в нас. Тому ви чудові люди, ви підтримуєте українців, ви донатите, ви скидаєте гроші, ви молодці, ви найкращі. Дякую вам від всього того народу, який залишився тут, якому ви допомагаєте. Ну і відео доходить до кінця. Дуже вам всім дякую. Дякувати можна дуже довго. Усім, хто вважає, що коментаря, лайка та поширення замало, для вас є унікальна можливість. Заходьте у опис до відео, там будуть реквізити. Дякую вам за розуміння. Бажаю всім здоров'я, миру, перемоги. Побачимося.